Вже майже місяць в Україні триває загальнонаціональна програма рекрутингу у гвардію наступу. Патріотично налаштованих добровольців, готових зі зброєю в руках захищати державу, запрошують до 8 штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ. Найважливіше сьогодні – нам звільнити наші території. Нам треба вигнати ворога з нашої землі і якнайшвидше перемогти. А для цього нам потрібно сформувати бригади і сформувати батальйон. Нам треба підсилити наших прикарпатських захисників, які від першого дня війни захищають нас, захищають нашу державу і дарують нам мирне небо. Поки що найбільше добровольців готові вступити до бригади Нацполіції «Лють». Подали документи та проходять медичну комісію, психологічні тести і фізпідготовку вже понад 300 осіб. З них 40 – чинні правоохоронці. «Лють – це воєнізований підрозділ нового зразка, який створений на базі двох полків спеціального призначення – «Сафарі» та «Цунамі». Батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова та призначена для відсічі та стримування збройної агресії проти України. Підрозділи будуть складатися виключно з добровольців. У їхньому арсеналі бригади «Лють» буде бронетехніка, БМП, БТР, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. У регіональні ЦНАПи можна подати документи на вступ не лише до «Люті», а й до однієї з 6 бригад Національної гвардії та бойової групи «Сталевий кордон» від прикордонної служби України. Станом на сьогодні було вже відібрано і подано заявок 45 осіб, які виявили бажання проходити службу в цих підрозділах. На вивченні на даний час перебуває одна особа, проходить військово-лікарську комісію 3 і вже зараховано на військову службу 8 чоловік. На сьогоднішній день в області для вступу до сталевого кордону подано 38 заяв. З них 21 заява через сайт МВС та 17 осіб особисто звернулися через представників Державної прикордонної служби УСНАПи. Керівництво області гарантує соціальний пакет, статус учасника бойових дій і стабільну зарплату всім, хто рекрутується до гвардії наступу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.